життя, а для інших – тягар. Українці свідомо відмовляються від народження дітей. Серед причин – брак коштів, самореалізація і небажання змінювати звичний спосіб життя. А що з приводу Child Free думають наші народні експерти? Зараз запитаємо у них самих. Як ви ставитеся до родин, які свідомо не хочуть народжувати дітей? Я не розумію, якщо чесно. Я вважаю, що в будь-якому випадку смисл нашої життя, тому що дати потім потомство. Правильно? Правильно. Ті, які не хочуть, ну, можливо, це їх вибір. В будь-якому випадку це вибір людини, і його осуждати я не бачу смисла. Як ви ставитеся до родин, які свідомо не хочуть народжувати дітей? Плохо. А чому? Не знаю. Не дуже добре. А чому? Ну, я вважаю, що якщо є можливості, то можна, а якщо їх немає, то краще не треба. Як вважаєте, чи якось це вплине на подальше нашої країни? Я думаю, це ніяк не вплине. Тому що зараз людей дуже багато, народжуваність дуже хороша в 2020-2021 році, тому все зараз поки буде нормально. Я, ви знаєте, не можу сказати, це діло кожного чоловіка, але я вважаю, що це неправильно. Неправильно. Дітей потрібно мати, це наше покоління подростаюче. Тому як це? Это плохо. Конечно, отрицательно. Ну как, мы живем ради детей, ради внуков. Ну вот я уже бабушка. Но материнство – это самое большое счастье, что для мужчины, что для женщины. Для мужчины – это продолжение рода, а для женщины – это ну, самое дорогое, что есть – это дети. Дома не хочет народживать детей. Здравствуйте, мы не знаем, у нас есть дети, поэтому мы относимся прекрасно. До того, що не хочуть, чи до того, що потрібно? Негативно, звісно. Ну, мабуть, це їх вибір. У мене двоє дітей, я дуже рада. Не знаю, у мене немає своєї мнення. Спасибо. Це їхнє право. У кожного свій вибір, тому у мене просто є ребенок. А так? А чи може це якось вплинути на подальше країни, це небажання? Да, как бы численность людей сократится, но обратно, это только же каждое право каждого, поэтому... Не знаю, это решает человек. Если он не хочет иметь детей, это же его право. Почему его заставлять, ну, для того, чтобы у него были дети? А вы бы хотели детей? На данный момент нет. Я не готов еще к этому.